Добрий вечір, ви дивитесь «Дзеркало» і наш огляд подій минулого тижня. Але перед тим, як приступити до їх огляду, трохи історії. Тим паче, що дата зобов'язує. Рівно 100 років тому в Сараєво членом організації «Млада Босна» Гаврілом Принципом був вбитий спадкоємець австрійського престолу ерцгерцог Франц Фердінанд. Вбивство стало приводом для початку Першої світової війни. В цей тривожний час мимоволі на думку спадають аналогії. Млада Босна, молодая Боснія, сербська боснійська революційна організація, яка ставила на меті відділення Боснії і Герцеговини від Австро-Угорщини і приєднання до Великої Сербії. Велика Сербія, в свою чергу, піднімалась з колін. Нагадаю, що і в Криму, і на Донбасі воюють зараз сербські фашисти-четники. Цікаво, що ніхто з тодішніх світових лідерів до самого початку не вірив у можливість війни. Більш того, російський Микола ІІ, німецький Вільгельм та британський Георг IV були родичами, кузенами, що видно з порівняння їх портретів. Зараз в Європі теж не вірять у можливість Третьої світової війни. Наслідком війни, яка розпочалася через 3 дні після вбивства в Сараєво, став розпад Російської та Австро-Угорської імперії. Однак поки що запущений процес розпаду Путінської імперії дійде логічного кінця. Визволення України коштуватиме тисяч жертв. Суми знову прощалися з загиблим воїном. Максим Савченко, 25-річний старший лейтенант, загинув під Лисичанськом під час проведення військової операції. 3 покоління його родини складали присягу на вірність батьківщині, тому коли в Україну прийшла біда, десантник Максим та його старший брат, не вагаючись, рушили у зону АТО. З дитинства він мечтав бути десантником. Он закончил училище десантное, попал в Житомирскую десантную бригаду. И по первому зову он с первого дня в АТО в Славянске был. 19 липня у Лисичанську штурмовий загін, що зачищав місто від терористів, був атакований. Старший лейтенант Савченко загинув від кулеметної черги. Йому було лише 25. Нам навіть до сих пор не віриться, що його нема. А може це не він, може він десь там залишився живий, може він десь у госпіталі лежав. Знову сумчани з квітами вишукуються у чергу. З героєм-земляком прийшли попрощатися і ті, хто знав його, і ті, хто не знав. Таких, як він, людей, навіть в нашій бригаді 95-й, я знав, максимум на одну руку можна було посчитати, таких, як він. Професіонал. Выдержка, все в нем было. Все, что надо для настоящего воина, было в нем. То есть нас обучал тому, чему умел сам. Никогда не кричал, ничего, все понимали его с полуслова. Человек был сильный человек, морально настроен был, всегда нас поддерживал в любых иных ситуациях. Сколько всего пережито было, так получилось, что поделаешь. Поховали військового на алеї почесних громадян центрального кладовища Суми. Дуже важливо, щоб родини загиблих відчували турботу про них і з боку держави, і з боку громади Сум. Поки що громаді це вдається більше, ніж державі. Є одне важливе рішення з боку держави, воно нарешті прийнято, що держава буде оплачувати не тільки лікування поранених, а й реабілітацію. Ми про необхідність цього говорили 2 місяці тому. Однак багато і невирішених проблем. Ось пряма мова від командира підрозділу спецназу, який зараз в зоні АТО. Ні раз, і ні два, і ні три подавались подання на заохочення, ні одної реалізації. У мене зараз вопрос, так що, решити, щоб отримати орден нам або нашим людям? Нам потрібно або бути тяжело раненим, або погибшим? Неужели у государства жалко железок, щоб люди тут почувствовали, що вони чого-то достигли? До речі, питання про надання Олександру Аніщенку звання Героя України, ініційоване громадою області, не вирішено досі. У керівництва країни інші пріоритети. На минулому тижні фракції «Удару» та «Свободи» проголосили про вихід з коаліції. Наслідком цього року має стати проголошення позачергових виборів, а вже став демарш Арсенія Яценюка і обурення батьківщини. Перевибори зараз не на часі. Щоб розібратися у цьому, ми запросили наших експертів Марка Абрамовича Берфмана і Олександра Харуженка, директора Центру досліджень регіональної політики. І так,
на часі чи не на часі вибори? Чи вони взагалі не на часі, Марко Абрамович? Ну, я должен сказать, что у нас вообще любопытная ситуация в стране сложилась. С чем мы встретили Новый год? Президент негоден, Кабмин негоден, Верховный Совет негоден. Суды, понятно, не комментируем. Армия отдала Крым без единого выстрела. Правоохранительные органы не существует. Центробанк допустил полуторное снижение курса гривны. Доходы населения уменьшились, инфляция только 16%, повышение цен на энергоносители и так далее, и так далее. Любой человек, который работает сейчас в исполнительной власти и так далее, он безусловно работает на пределе своих сил. Это то, что касается председателя кабинета министров. То, что касается выборов в Верховный Совет, то эпизод 16 января делает любые решения, принятые этой Радой, неавторитетными для людьми. Поэтому избирать, переизбирать безоговорочно надо Верховную Раду. Это абсолютно бесспорно. Но, опять-таки, очень многое будет зависеть от системы выборов. Ну вот мне показалось, что демарш Яценюка, он скорее был вызван... Так, ну, во-первых, так он как бы возник на голом месте, потому что я уверен, что он будет оставаться премьер-министром аж до конца года этого. Вот как вы думаете, Александр? Ну, Яценюк, мабуть, да, ну, давайте тут подивимось, мабуть, в глибше в проблему. Насправді, в коаліцію вийшла Свобода. Удар, він не проходив в парламент. Свобода сформувала коаліцію особисто з Яценюком 2.5 роки. Вони дуже важко в неї входили, але треба віддати Свободі належне. 2.5 роки вони чітко виконують всі свої коаліційні, спочатку опозиції, тепер владі, зобов'язання. Я думаю, що вибори на часі, якщо відповідаючи на ваше запитання, більше того, вони трошки запізнилися навіть із проведенням. Єдине, що в мене вимога до законодавців прямо зараз, це змінити виборче законодавство. І бажано, щоб ця кампанія проходила принаймні при більш-менш серйозних успіхах війни з Росією. Територію, я думаю, до жовтня потрібно мінімізувати вплив терористів-сепаратистів з Російської Федерації і проводити вибори максимально на вже звільненій території. Але виборча система має бути бажана за відкритими списками. Це дає шанс громадським активістам, новим політичним силам, які були, ну, скажімо так, дітям Майдану, да? Занять місце цим старим політичним силам. Але тут є один нюанс. Зрівняти шанси олігархів і народу, бо зараз парламент представляє тільки інтерес олігархів. Да. Тут я згоден, але є один нюанс. У нас завжди, коли йдеться про майбутні вибори, починається популістична ахінея. Тобто приймаються такі рішення, які ну, зараз в теперішніх умовах є просто злочином. Тобто вони хочуть залишитися в Верховній Раді, тому будуть приймати все, що завгодно, щоб сподобатись виборцю. От тут є ця небезпека. Тим паче, ну, наскільки я розумію... Наприклад, що вони будуть такі? Ну, я просто не знаю. Ну, наприклад, давайте не будемо зменшувати виплату там... Давайте повернемось назад, відмінимо ті... вимоги, які були висунуті МВФ, да? Збільшення там пенсійного віку і так далі. Певні обмеження фінансування. Зараз, наскільки я розумію, приймалося рішення про, Яценюк ініціював секвестр бюджету, це не пройшло. Вже зараз. Що буде далі, я не знаю. Як ви думаєте, Марко Абрамович? Я думаю, що в цих умовах їм прийдеться пойти на всі условия Яценюка. Тут уже, как говорится, не на чем свою, так сказать, отстаивать свою любовь к народу, потому что денег действительно нет. И все сегодня понимают, что страна ведет войну, причем войну очень серьезную. И поэтому я думаю, что отставка Яценюка довольно сильно напугала всех участников бывшей большинства, и сейчас они пойдут на уступки. Мы пригласили себе советником Бенукидзе, Каха Бенукидзе, он со своим южным
темпераментом, ознакомившись с нашей работой законодательской, сказал, что Украина поставила несколько мировых рекордов по идиотизму. Обстановка вот так выглядит сегодня, и надо это менять. Замена сейчас премьера, как говорят, не на часе. Хорошо, но что менять? Я, во всяком случае, не вижу никаких вот реформ, о которых говорил тот же самый Каха Бендукидзе, и которые, ну, очень наглядны. Если говорить об уровень коррупции не снизился. Если говорить о приходе к власти эффективных управленцев, извините меня, продолжается та же самая песня с «Любими друзями». Сергій Вікторович, справа в тому, що люди до сих пір сприймають, ну, в загальному, навіть ми з вами, коли зараз про це говоримо, ми якби де-факто передбачаємо, що країна до сих пір живе в президентській республіці. Насправді в нас вже парламентсько-президентська республіка, і головним є парламент і уряд. І апелювати, розумієте, потрібно до змін, до них в першу чергу. Да, президент, він може більш легітимний, він більш, скажімо так, суспільно інші функції більш, зараз. І абсолютно правильно. Тому, на жаль, 4 місяці виборчої кампанії ми не отримаємо жодних реформ, про які ви говорите. І зараз всі сили потрібно сцепити зуби і сконцентруватись на зміні виборчої системи і заведення в парламент більш молодих і мобільних політичних сил. На жаль, ми ці 4 місяці, може 5-6, втратимо. Але за цей період потрібно максимально виграти війну і змінити виборче законодавство. Це перше. Зміна виборчого законодавства, прихід нової влади. Які ще заходи? Цьому уряду ніхто не заважає боротися з корупцією. Я думаю, Марк Абрамович погодиться. Вони можуть це робити і зараз. Да. З непривички тяжело буде, але можуть. Но діло заключається в чому. Это время ни в коем случае нельзя считать потерянным. Дело в том, что мы уже узнали, какие реформы, так сказать, по затягиванию поясов. Но то, что ради чего затевали все это реформирование, у нас на сегодня, кроме абсолютно некорректного предложения президента о реформе Конституции, у нас ничего не наработано, ничего. Недавно приняли в первом чтении закон об основах государственно-региональной политики, который 4 года лежал в Верховной Раде. Его приняли в первом чтении. Но из него, я сегодня сравнил два текста, из него вычеркнули все, что имело какой-либо смысл, хоть какой-нибудь. Сегодня, интересно, пишет вот Инна Ведерникова пишет, что если бы кто-то из них о президентах отдал бы полномочия на места, мы бы сегодня не воевали на Востоке. Я с ней согласен. И сегодня ничего не делается. Больше того, вот в новом тексте Конституции есть следы элементарного жульничества. Я не буду рассказывать подробно, времени нет на это дело, но я говорю, это сделали люди, наперсточники, не более того. Вот это страшно, что мы опять теряем время, и опять мы не готовы реформировать страну. Ну, а о том, в какую сторону развиваться здесь, на местах, мы говорим во второй части передачи. Від проблем перейдемо до сподівань, адже надією живе людина, навіть коли цієї надії майже немає. Правда, цього не скажеш про аграрний сектор області. Є всі підстави очікувати на добрий врожай. Врожайність ранніх зернових культур в області висока, у середньому 45 центнерів з гектару. Ми вже по великому рахунку повинні закінчити збирання ранніх зернових, для цього у нас все практично є. Є сьогодні підготовлена техніка. Є сьогодні матеріальні ресурси, є сьогодні люди. На елеватори області вже завезено майже 170 тисяч тонн зернових. Всього продовольчого зерна очікується більше 800 тисяч тонн, а пшениці – понад 750 тисяч тонн. Зростання пропозиції буде стримувати зростання цін. Для нас же ще один показник важливий – це яка ціна буде хлібобулочних виробів. Ви знаєте, що у травні місяці невеличке підвищення пішло 4-6%, і я думаю, от буквально сьогодні, вчора теж невеличке підвищення до 2-3% підвищився хліб в торговій мережі.
Це говорить чому? Тому що в аграрному фонді зберігали зерно і затрати були збільшені, ціна на борошно збільшує. Тому, якщо ціна складеться така, ми збережемо стабільну ситуацію на хлібобулочні вироби в нашій області. Буквально 2-3% буде збільшення, але я вважаю, до кінця року ми матимемо стабільну ситуацію. Сільське господарство – пріоритетний стратегічний напрямок області, визначений в стратегії розвитку до 2020 року, обговорення якої відбулося минулого тижня. Будувати плани на майбутнє з'їхались чиновники з районів, обласні керманичі і ті, хто прокладають шляхи у Європу. Іноземні фінансові донори готові вливати кошти в Україну, але хочуть розуміти, куди саме. Кожна область має поставити цілі, на що в першу чергу залучати кошти, у тому числі Сумщина. Це є північний рубіж України, регіон сталого економічного зростання науково на основі інноваційної промисловості, важливий продовольчий центр країни з екологічно високоефективним сільським господарством, комфортний і безпечний край для її всі умови для всебічного розвитку людини. Найсильнішими сторонами Сумщини, на думку місцевих та столичних фахівців, є сільське господарство, бізнес-інвестиції, природні ресурси і не тільки. Наявність сировинної бази для подальшої переробки сільськогосподарської продукції. П'яте – наявність виробничої бази в машинобудуванні хімічній галузі. Ті ж, хто не вперше розмірковує над майбутнім Сумщини, з таким переліком не згодні. Мовляв, хімічна і машинобудівна галузь тягнуть область на дно. Тому пропонують максимально врахувати досвід минулих років. Дехто ж переконаний, вектор має визначати держава, а не регіон. Побудуємо ми тут цегляні заводи, а нам скажуть, вона нікому не потрібна, нахи свої досить. Тобто це все питання, які стосуються того, що треба вирішити на рівні держави, головні, стратегічні такі підвалини, основоположні, які дають основу для формування стратегії розвитку території. Зустріч мала формат перемовин і жодних рішень поки що не прийнято. Із проектними ідеями готові визначитися у вересні. Після цього вони пройдуть місцевий та державний відбір. А як гроші будуть, то можна буде і втілювати. От як на мене, то я вже зараз відчуваю певну небезпеку того, як відбувається сам процес планування. Перше – це дата. 2020 рік. 5 років замало для стратегії. Бо за цей термін ми не зможемо побачити результат впровадження цих рішень. Я поясню. Перспективним напрямком як для Сум, так і для України в цілому є інформаційні технології. Попит на них стійко зростає. У нас недосконала, але розгалуджена освітня система. І вже є певна репутація у світі. Експорт продукції IT перевищує 1 мільярд доларів. Це трохи менше, ніж ВПК наш. А його приріст цієї галузі складає 20% на рік і стримується лише нестачею кваліфікованих кадрів. Щоб їх підготувати у необхідній кількості для забезпечення зростання галузі, необхідний певний цикл, щонайменше 7-8 років. Це я до того, що як відбувається сам процес? Тут є певні вади. Откровенно говоря, на последнем заседании комитета по разработке стратегии я высказал такую мысль, что для того, чтобы делать новую стратегию успешной, нам надо прежде всего разобраться в той стратегии, которую мы с такой помпой принимали в 2010 году. И на сегодняшний день вот эта привычка начинать каждое дело с нуля, оно приводит к очень серьезным последствиям. А у мене склалося враження, що взагалі це було зроблено для галочки, або для того, щоб отримати якісь там кошти на розробку цієї стратегії. Такий чос по областям України. Деньги дійсно Євросоюз дав на це діло, і наша область вибрана в качестві учасника цього проєкту. І при будь-яких умовах це дуже добре, тому що вона в якійсь степені, але безусловно, будет влиять на повышение квалификации самих разработчиков. Это бесспорно. Но то, что вы сказали, 5 лет – это мало. Официально в том проекте закона о региональной политике написано, что разрабатывается стратегия не менее чем на 7 лет. Это норма, которая апробирована в Евросоюзе. У них 7 лет
все очень подробно и еще 7 лет перспективы. То есть практически она разрабатывается на 14-15 лет. И это надо учитывать. Это первое. 7 роков бюджетный период. Да, 7 роков бюджетный период. И причем в этот бюджетный период осваиваются такие деньги. Например, в Польше с 2007 по 2013 год включительно только на развитие региона пошло 67 миллиардов евро. С 2014 по 2020 намечено 82 миллиарда евро. По-моему, наш бюджет порядка 200 миллиардов, да? Да, это, как говорится, со всеми, всеми. Короче говоря, на сегодня, мы не должны себе ставить такую, ну, резкую задачу, чтобы эту стратегию начинать разработать с нуля. Понимаете, вот в оценке перспектив Сумской области было высказано то, что, собственно, применимо к любой из областей. Да? Вот превратить Сумскую область там в комфортную для проживания, там, развитие сельского хозяйства и так далее, инновационное развитие промышленности, да любую область возьми. А вот в чем специфика именно Сумской области? Вот где перспективы для нас, для нашего региона и для нашего города? Ну, я должен сказать, что задачи у всех областей действительно стоят достаточно близкие одна к другому. И, кроме всего прочего, эта работа находится на начальной стадии, и там еще можно достаточно многое исправить. Но, опять-таки, мы должны идти вперед, зная, что было сзади, и зная то, что нас ожидает спереди. Ну, давайте так, в этом году мы потеряем 6-7% ВВП. На будущий год, стартовый год этой стратегии, мы выйдем на 1.5% в условиях замораживания зарплаты. Это. Значит, 2000... И плюс ко всему, я боюсь, что мы потеряем наше машиностроение, ну, в значительных объемах производства, и потеряем химическую промышленность. Я считаю, что вопрос «боюсь, не боюсь» тут не стоит. Чем я раньше, уверен, да? Чем раньше мы начнем развивать то, что способно развиваться, тем будет лучше. Например, предпосылок для развития химии в Сумской области нет никаких. Ни сырья, ни сбыта большинства продукции, ничего. Поэтому... В принципе, у нас было, мы хлопали в ладоши, сахарная промышленность. 17 было сахарных заводов, 2 рафинадных. Исчезла сахарная промышленность полностью. Попытались 1-2 завода реанимировать. Из этого ничего не вышло. То есть нам надо смотреть вперед, так сказать, понимая наше место в общем строю. А это прежде всего все-таки... Переработка сельхозпродукции, выращивание и переработка, глубочайшая переработка. Александр, а касательно суд? Это, звичайно, складне запитання. Слухаю Марка Абрамовича, і я просто уявляю, наскільки йому і мені складно відповідати на такі запитання, розумієте? На ці запитання ніхто не дасть відповіді сумських політиків і з експертів. В принципі, стратегічне планування – це певна мрія. От зараз обласна адміністрація, Марко Абрамович більше про це залучений, я там був один раз у дискусіях. Мрію ніхто не випрацьовує. Аналізують падіння ВВП, якийсь бекграунд економічний, перспективи хімії, машинобудування і так далі. Я думаю, що... Що немає бачення того, ні, якою має бути Сумська область. Є одна штука, яка надзвичайно важлива взагалі в стратегії і в цьому документі, який був прийнятий в 90-му і той, який зараз. Це суспільна легітимність і довіра. Це певний суспільний пакт, коли жителі громади, чи області, чи міста довіряють і сприймають оцей документ. Який би він не був професійно написаний, чи скалькований, там, чи десь вкрадений в когось, да, і переписаний там. Він не буде, ну, до нього не буде довіри. Хай це буде один листок, але до цього документу всі мають його вірити, да, і захоплюватися. Ви знаєте, мені дуже подобався підхід, який використовував Юрій Бава в Тростянці. Коли приїхали з USAID складати йому, місту, громаді, план, він сказав: «Добре, ви нас навчіть, а ми складемо самі, виходячи з того».
Щоб правда, це воно, було підтримано було громадою. Енергія повинна йти в першу чергу з самої громади. Так, да, можна методично навчити. Енергія має йти з громади. І цінності, мрію, SWOT-аналіз, всі ці слабкі і сильні сторони мають сформувати якби в середовище мисляче всередині громади. Дуже багато в світі прикладів, коли в мертві міста абсолютно депресивні і деградовані громади ставали лідерами в певних сферах в розвитку. Це там і Манчестер, да, там, і американські міста, багато міст, які вмирали, по суті вже вмерли, а потім стали от так бамс і на весь світ впливовими. Так, Манчестер з машинобудування в музичну індустрію. І зараз це ну, вже нікому не піддається і ніким сумнів. Так само й Суми. Потрібно шукати своє місто. Я думаю, що в контексті цієї європейської інтеграції, я думаю, отут є певна, певну мрію, потрібно шукати там. Ми така брама європейської цивілізації на Сході. В принципі, достатньо якісна громада, достатньо освічена, достатньо гарний історичний бекграунд. Єдине, що нам потрібно, це інфраструктура, власне, в шляхах сполучення і 2-3 дуже серйозних світових інвестори. І, але як їх сюди завести, да, ніхто цього не знає. І одна небольшая мелочь. Наконец-то доброкачественная законодательная база. По всем без исключения вопросам. И борьба с коррупцией. Тоже борьба с коррупцией и законодательная база – это тоже одно и то же. И снова мы повернулися до того, с чего почали. Але треба перезавантажити. Але якщо громада буде сильна, якщо громада зможе сформувати цю мрію, розумієте, то і грошей в Європі багато, і в Америці багато, і на Сході багато. Інвестор, і вони шукають, інвесторів де... багато. Вони, щоб збільшити себе. Я ж був в Польщі, от багато громад, наш партнер Люблін. Ну, це там 10-15 років тому це ще була така неуспішна громада з розбитою інфраструктурою. Ви правильно сказав, Марк Абрамович, за 8 років Люблін отримав майже мільярд євро. Майже мільярд. Це якісь нереальні кошти. Слушайте, ну діло заключається в чому. Коли я смотрю на ті кувырки, які творяться вокруг 1,4 мільярда доларів зі сторони МВФ, почему-то у меня такое предчувствие, что нам денег таких инвестиционных не видать при любой. Поэтому нам необходима еще одна вещь. Твердо и ясно понять. Мы никому не нужны. И очень долго не будем никому нужны. И надо начинать жить своим умом. І на завершення ще одна новина про майбутнє. Після 14 років митерств та ходінь по інстанціях нарешті було освячене місце майбутньої церкви на Пришепській площі. В урочистій події взяли участь владика Мефодій, духовенство Української православної церкви, місцева громада. Допомогу у виділенні ділянки під будівництво надали головний архітектор Володимир Биков та Геннадій Мінаєв. Зауважу, що у цьому мікрорайоні досі немає храму, а щоб підготувати місце для встановлення хреста та цієї події, вірним довелося прибрати та вивезти 3 камази сміття. Так сталося, що наша телекомпанія трохи допомагала цій громаді. Я розібратися з виділенням ділянки, а мій колега Ігор Назаренко, коли з приходу вкрали ікону, подарував йому старовинну сімейну реліквію. Це тому, що ми повірили отцю Олексію. Виявилося не дарма. На освяченні я узнав про нього цікавий факт. Його пропонували поїхати до Америки, де звільнилося місце і був потрібен батюшка. Отець Олексій відмовився від вигідної пропозиції і залишився зі своєю громадою і зі своєю країною. Тому я прошу, коли буде ясність з рахунком, на який можна перераховувати кошти, я розміщу реквізити на моїй сторінці у Фейсбуці, допомогти цій громаді і отцю Олексію збудувати храм для нашого міста. Бо добрим людям та патріотам треба допомагати. Тоді ми збудуємо і храм, і Україну, незалежно від всіх цих путіних, дурнів та політиків. На все добре.